Друга лабораторна з кетчапу буде більш художня. Заходимо у браузері на сайт sketchup.com, реєструємось або ходимо до нашого облікового запису, якщо наша установа работає з офісом 365 від Microsoft, і ви маєте можливість авторизувати сервіс SketchUp для освітніх нужд, а ми можемо for higher education використовувати або не for higher education, а SketchUp Studio for Education. Заходимо у цей розділ, обираємо план Primary and Secondary SketchUp for Schools Online Only. Клацаємо на дізнатись більше та почати роботу. Входимо в обліковий запис через Офіс 365. Якщо це неможливо, через аккаунт у Google. Відповідаємо, що ми студенти або викладачі. І вже користуємось для освітніх якихось потреб. Отже, на прошлому занятті ми бачили, що неможливо створювати офлайн-документи в SketchUp Free. В освітньому SketchUp ця можливість є наявною. Ми маємо можливість загружати, наприклад, якщо ви увійшли через Google Drive, ваші документи SketchUp у Google Drive, то потім їх імпортувати до 3D Max або інших тривимірних платформ. Отже, створюємо новий шаблон у міліметрах. Нажимаємо Shift та зажимаємо прокрутку мишки. Та створимо за допомогою інструмента свободне перо, форму. Ми нарисуємо невелику фігурну запруду. Після цього ми скористаємось командою Offset та створимо, Ctrl-Z для відміни та створимо ось таку обводку один раз та ще раз двічі. Далі оберемо інструмент push-pull, тобто видавлювання. Виділимо усі ці елементи та видавимо цю запруду ось таким чином, створивши такий от басейн. Надалі беремо ще раз інструмент свободне перо та створимо щось схоже
на ось таке сердечко. Та скористаємось пуш-пулом та видавимо його. Зробимо декілька отворів різноманітного діаметру чи радіусу. Якщо потрібно, ви маєте можливості з клавіатури ввести радіус, наприклад, 300. Беремо push-pull та вдавимо інструментом видавлювання ці невеличкі отвори, тобто окружності униз. Створимо один великий отвір та декілька ось таких елементів. За потреби зажатим контуром виділяємо частини цих елементів та використовуємо інструмент оберту. Щоб надати якісь інші форми та обернути ці елементи за потреби. Отже, користуємось інструментами push-pull для створення якоїсь форми. Наприклад, ось таким чином. Що ж, наше моделювання завершено. Створимо матеріали для цих елементів. Що ж, для активації інструментів роботи з матеріалами оберемо інструмент Paint, In Model Colors, тобто кольори моделі, та натиснемо Browse, поиск у бібліотеці матеріалів. У бібліотеці матеріалів оберемо, наприклад, траву та створимо ось такі елементи. Обернемо модель, щоб побачити, що усі елементи були затекстуровані. Оберемо інструмент наступний та затекстуримо внутрішню частину бордюрів. Далі вийдемо з бібліотеки Landscape Facing and Vegetation, тобто озеленіння, та знайдемо бібліотеку води. Скористаємось цією бібліотекою, щоб обрати той чи інший тип води на ваш правою кнопкою оберемо
позиціювання текстура, беремо інструмент масштабування. Та за потреби, можливо, пробачте, я трішечки хоч, можливо, таке став. Далі беремо інші елементи, наприклад, це буде ось така кам'яна кладка гранитна. Можливо, обрати деякі текстури ось такі. Та, наприклад, текстури дерев'яні. Потрібно буде обертатися і продивитися усі площини, які потребує текстурування. Ну і останнє, потім оберіть колір. Та задайте кольором заливку отворів. Отже, все, що потрібно буде зробити, це зберегти нашу роботу. Для збереження натискаємо Save. Та обираємо директорію для збереження на Google Drive, де процес збереження Saving, Save it, робота була збережена з Google Drive, його можливо завантажити. А наприкінці ми маємо змогу додати рівні. Наприклад, обираючи ось цей елемент, дописавши висота бордюру, наприклад, елемент другий. Зовнішня частина. Наприклад, трибуна якась для виступів. Та ще раз збережіть. Дякую за увагу. Навчайтесь разом з нами.